Працівник Укртрансбезпеки складає акт проведення перевірки. Сергій, який працює таксистом, каже, до подібних перевірок під час війни ставиться негативно. Вийшов перший день попробувати, що це таке. Ну, життя така зараз у нас. Куди? Ну, попробувати. А може, це не моє, завтра я уйду, а документи ще оформляти здорові, треба ж на ваші ліцензії, на це все. Перший день вийшов попробувати, що це таке. Ну, от, уже, походу, мабуть, не буду більше таксувати. Перевірили документи водія автівки, тому що вона мала ознаки таксі, каже старший державний інспектор Віталій Шепетковський. В даному випадку водій є і власником, і сам зізнався на портативний записуючий індивідуальний пристрій на бодікамеру, що він так намагався принаймні займатися перевезенням пасажирів легковим автомобілем. От. Його запросять на розгляд до відділу Укртрансбезпеки Миколаївської області. Якщо ми перевіряємо транспортний засіб, як облаштований як таксі, без наявності пасажира, тоді за це передбачена відповідальність такому водію, якщо відсутня ліцензія в даному автомобілі на момент проведення перевірки. Стаття 60 Закону України про автомобільний транспорт, абзац 4, частина 1. Якщо ми зустрічаємо і відповідальність передбачена 510 гривень. Але якщо інспектори фіксують факт перевезення пасажирів водієм таксі без відповідної ліцензії, відповідальність за це передбачена статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, каже старший державний інспектор Олег Васьків. Можливо, відповідальність за це 17-34 тисячі, будемо говорити вже про суми конкретні на сьогоднішній день, на рішення суду, також за участі цього перевізника. Відтак, каже, важливо, аби водії таксі дотримувались чинного законодавства і мали ліцензії, які за терміном дії є безстроковими. Це не так складно зробити. До 10 робочих днів розглядається заява даного перевізника на відкриття ліцензії. Видається і сплачується сума всього-навсього в сумі одного прожиткового мінімуму. Це приблизно 2600 гривень. Під час рейду на місцевому автовокзалі працівники Укртрансбезпеки спільно з працівниками патрульної поліції перевіряють ще кількох водіїв таксі, фіксуючи порушення. Водночас на іншій локації вже зупиняють таксиста, в якого є дозвільні документи на провадження діяльності. А зазвичай така статистика у нас, що 95% таксистів знаходиться в тіні, тому відповідно ми фіксуємо відповідні матеріали для того, щоб заохочувати таксистів оформлювати ці ліцензії. По-перше, для того, щоб сплачувати податки в державний бюджет України, це є допомогою для наших Збройних сил України, особливо зараз важливо. А друге, це для нас найпріоритетніше є безпека пасажирів. Під час рейду інспектори спільно з поліцією перевірили 10 автомобілів і зафіксували 5 порушень, говорить Олег Васьків. За останній тиждень провели 2 рейдові перевірки і сукупно зафіксували понад 20 таких порушень. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.